Програма святкових заходів з нагоди відзначення Дня міста Сміла. 18 вересня програма розпочнеться спортивними заходами о 10-й годині. На центральному пляжі відкритими міськими змаганнями з веслування на байдарках та каное, а на спортивному майданчику біля Асоль – чемпіонатом міста зі стрітболу. Далі святкування міста Сміла відбуватиметься у різних локаціях. Центральна площа міста. Об 11-й годині – краєзнавча екскурсія вулицями рідного міста. О 15:00 – бої ММА. О 17:30 – виступ духового оркестру «Роксолана» з міста Кременчук. О 18:40 – виступ гурту духової музики «Роксі Бенд» з міста Кременчук. О 18:55 – концерт «Мій край» з живої музики і пісень. О 20:00 – виступ гуртів з міста Черкаси та Києва. О 20:45 – виступ кавер-гурту «Ромакс». О 21:45 – виступ співачки «Таяна». О 22:30 – шоу «Лед-барабанників». Площа біля міського будинку культури. О 13:00 – обласне свято танцю. Бульвар імені Бобринського. О 14:00 – мистецький простір «Сміла – місто, що надихає». В програмі виставки місцевих художників, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та вихованців шкіл естетичного виховання. Також музичні вітання від вихованців шкіл естетичного виховання, автограф-сесія з місцевими письменниками, презентація робіт від арт-студії «Палітра» та «Пориню веселку», а також фотозона «Родина Бобринських вітає». О 15:00 – обласне свято духової музики. О 18:00 годині – театральний ярмарок від театру «Перевесло» міського будинку культури. Верхня частина міського парку культури. Об 11:00 – шахово-шашковий турнір. О 12:00 – свято для дітей міста майбутнього. В програмі фотозона від навчальних закладів, концерт вихованців шкіл естетичного виховання, а також виставка творчих робіт вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. О 14:00 – відкриття спортивного майданчика «Активні парки. Локації здорової України». О 14:30 – показові виступи професійних спортсменів. О 15:00 – показові виступи вихованців дитячої юнацької спортивної школи «Олімп» з традиційного карате, спортивної гімнастики та тхеквондо. А о 15:00 – розважальна ігрова програма від Черкаського обласного лялькового театру. Нижня частина міського парку культури о 13:00 годині – «Шкварка-фест».